Готові до можливих блекаутів і старту опалювального сезону. Підприємство з понад півсторічною історією продовжує виробляти продукцію, що зігріває. Електричні котли, радіатори та конвектори для опалення, теплові завіси і не лише. Аби у разі відключень виробництво не залежало від енергосистеми, встановили спеціальне обладнання. Так звані генераційні установки, яка генерує вона від газу, вона генерує потужності порядка 1 МВт. А в нас ще був когенератор, газогенератор, який працював на потужностях 600 кВт. Таким чином ми маємо в своєму розпорядженні потужності 1,5 МВт, який дозволяє забезпечити завод електроенергії і всіх тих, хто споживає електроенергію від заводу. В умовах повномасштабної війни завод виконує ще й важливі соціальні функції. Добросовісно сплачує податки до бюджету, безкоштовно надає приміщення волонтерським організаціям, передає вироби військовим. Херсон, коли дамбу прорвало, все було мокре, і навіть літом наші вироби, такі як пушки, такі обігрівальні, вони користувалися попитом, тому що треба було сушити приміщення, бо вони були дуже всі мокрі. Після поїздки в Балаклію, коли воно вже місто було деокуповане, я побачив, що там є наслідки цієї окупації, був трошки в такому, це приголомшлива була подія для мене, і я зрозумів, треба робити максимально все, що можливо, для того, щоб не допустити оцю навалу, оцю біду на нашу територію. А для цього використовуються всі можливі шляхи. Продукція підприємства добре знана не лише в Україні, а й за кордоном. Ми поставляємо в Німеччину, ми поставляємо Англію, в цьому році почалися поставки в Францію, Латвію, Угорщину, Кіпр, традиційно Болгарія, Румунія, Молдова. Як номер один, це у нас, так сказати, конвектора. Потім йдуть котли, тепловентилятори. Це та продукція, яка йде на експорт. Рік для підприємства видався надважким, адже попит на продукцію суттєво впав через можливі відключення світла. Тож довелося скоротити обсяги виробництва. Втім, духом на заводі не падають і вже виготовляють новинки, як-от конвектори, які можуть тимчасово накопичувати тепло. Це так звані комбіновані конвектори, які мають внутрі накопичувати теплову енергію і який віддає під час відключення. Це знаходиться сьогодні в розробці і, я думаю, найближчим часом споживачі побачать такі прилади. Попри воєнні виклики, на підприємстві модернізують виробництво та очікують на сезонне пожвавлення попиту.